Шановні друзі, трагічне ДТП сьогодні, 17 березня 2020 року, Новобухівська траса, Хутірець, Перехрестя, Audi і Deulanos. На жаль, двоє трупів в автомобілі Deulanos, чергують рятувальники і декілька потерпілих. Дуже страшне ДТП, ви бачите, по всьому асфальту розкидані запчастини автівок. Наслідки трагічні, на жаль. Будемо зараз з'ясовувати всі обставини цієї пригоди. Ось ви бачите понівечений автомобіль Audi. Тут спрацювали подушки безпеки. Там, на жаль, знаходиться тіло одного з позагиблих. Дуже трагічна картина, будьте, будь ласка, обережні. І ось другий автомобіль, це Deulanos, другий автомобіль, котрий потрапив в цю смертельну аварію. Він, на жаль, повністю знищений, перекошений. Тут шансів вижити, як ви розумієте, було дуже-дуже мало і дива не трапилось. Ось ви бачите, стоять дві автівки. На жаль, достеменно невідомо, хто як куди їхав. Але наслідки дуже-дуже сумні. Ви бачите, друге тіло знаходиться за автомобілем Deulanos. На місці, ви бачите, зараз чергують рятувальники місцеві з місця Козін, які оперативно прибули і ліквідували можливість загоряння автівок. Ось такі, друзі, сумні наслідки. Будьте, будь ласка, обережні, цінуйте життя, тому що дорога помилок таких на такій швидкості не вибачає. Ось, друзі, з іншої сторони наслідки цієї трагічної аварії. І працює слідчий, котрий детально зараз фіксує всі обставини даної трагедії. Також на місці працює зараз поліція Бухівського району Київської області і рятувальники. Ось ви бачите автомобіль Deulanos з іншої сторони. Так, шановні друзі, всім доброго дня. На жаль, трагічне ДТП, дві людини загинуло. Попередньо водій автомобіля Audi рухався до Києва, і водій автомобіля Deulanos виїжджав з Подгірців. Попередньої інформації, відбулося дуже жахливе зіткнення, внаслідок чого дві людини з автомобіля Deulanos загинули миттєво на місці, там шансів вижити, на жаль, не було. І ще є потерпілі, мінімум постраждав водій автомобіля Audi. Зараз інформація з'ясовується. На цій трасі, на жаль, дуже часто відбуваються серйозні ДТП через значне перевищення швидкості. Коли я сюди їхав, теж позаду блимав Мерседес. На жаль, мені прийшлося його пропустити, тому що я просто повертав направо на Новобухівську трасу. Він рухався по Старобухівській. Будьте обережні, працюють зараз на місці, ви бачите, рятувальники ГСЧС, котрі ліквідували можливість загоряння автівок, тому що автівки повністю вщент знищені. Пробки немає, тому що зараз карантин, і автівок немає, особливо немає, тому що майже вихідний день. Всім дуже дякую, хто допомагає тваринам, присилайте фото, відео, запишіть наш номер, будь ласка, 093-771-3333, 093-771-3333. Всім дуже дякую. Ось ви бачите, друзі, салон автомобіля Audi, спрацювали подушки, котрі попередили дуже тяжкі травми, але водій госпіталізований. Наших людей, які побачать це відео, жахливі відео з місць смертельних аварій, які ми для вас знімаємо, будуть більш обережні. Якщо ми врятуємо навіть одне життя, це вже буде дуже і дуже круто. Всім бажаю вдалого дня. З вами працює команда ДТП Київ, Владислав Антонов. Цінуйте життя, намагайтеся не перевищувати швидкість. На лінію 102 надійшло повідомлення щодо дорожньо-транспортної пригоди, а саме в селі Підгірці автодорога H01. Прибувши за вищевказаною адресою, було з'ясовано, що сталася дорожньо-транспортна пригода. А саме водій Audi рухався по головній, а водій Deulanos виїжджав із другорядної дороги на головну, після чого допустив зіткнення з автомобілем Audi. Водій та пасажир Deulanos загинули на місці події. В подальшому встановлюється зіткнення даних автомобілів. Триває слідчі дії. Пасажирів не було, водій Audi керував сам, його госпіталізували до Буївської районної лікарні. Скажіть, механізм аварії, хто порушив, чи відомо? Із свідків очевидців було встановлено, що водій
Ось ви, друзі, бачите, салон автомобіля Деолана. Шансів вижити, на жаль, там не було. Світлофор, бачите, друзі, працює.